Напередодні 30-ї річниці країни Великої Сімки спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку пообіцяли дати Україні 85 мільйонів євро на продовження ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Окремо 36 мільйонів виділили Єврокомісія і Німеччина. Зібрані кошти підуть на сховище відпрацьованого ядерного палива і будівництво саркофагу над зруйнованим реактором, який планують завершити наступного року. Відбулася конференція донорів щодо збору необхідної кількості коштів для завершення плану по укриттю, по збереженню ядерного палива. І все це відбувається відповідно до міжнародних стандартів. Я хочу сьогодні підкреслити, що в черговий раз наші міжнародні партнери проявили солідарність і підтримку вирішення надважливого питання. В день 30-річчя з дня катастрофи перші особи країни поклали квіти до підніжжя пам'ятника героїв Чорнобиля. Після спілкування з ліквідаторами президент поїхав до ЧАЕС. Голова парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко знову піддала нищівній критиці Кабмін Арсенія Яценюка. За останні два роки були скасовані всі пільги ліквідаторам та постраждали внаслідок трагедії. Жорстокість, з якою правив попередній уряд, не можна виміряти нічим. Тому що забиралися останні копійки у онкохворих, забиралися останні копійки у чорнобильців-пенсіонерів. І в той час, коли йшли масштабні корупційні оборудки в країні, у чорнобильців забирали те, що, по суті, складало останній захист їх життя. Кривий Ріг – одне з численних міст колишнього Радянського Союзу, де живуть мешканці нинішньої 30-кілометрової зони відчуження та безпосередні ліквідатори наслідків трагедії. Цього тижня вони згадували тривожні події того часу. Очень много скрывали, очень много не говорили, что оно на самом деле там происходило и что было. Во-первых, никто не знал силу этой радиации, которую люди получали. Она ж невидима. Вот если, например, были специально обработанные дорожки, по которым ходили люди, вот в лесу там была заготовка леса для своих нужд, все это. Если чуть-чуть уходил с дорожки, то там уже уровень радиации был даже смертельный. Першими з зони радіаційного зараження евакуювали дітей. Для заспокоєння людей і недопущення паніки казали, що їдуть всього на декілька днів. Із собою брали тільки мінімум особистих речей. На момент вибуху на четвертому реакторі Віра Анатоліївна мешкала безпосередньо в містечку Чорнобилі. За освітою педагог. Разом із чоловіком евакуювали дітей із зони техногенної катастрофи. 26 апреля, це був сонячний день, люди мирно не думали ні о чому. Ну і вдруг слухи пошли, что авария на Чернобыльской АЭС. Мы, конечно, своими глазами видели вот это черное облако. Но, конечно, никто не подозревал, что этот огромный выброс. Никто не думал. Думали, вот это облако рассосется и все будет нормально. С собой ничего не брали, не разрешали нам ничего брать. Дезактивировали. Під час бесіди Віра Анатоліївна, стримуючи сльози, розповідала про події 30-річної давнини, показувала світлини тих днів. Багато людей з її фотокарток не стало вже за кілька років після катастрофи. Їх вбили хвороби, причиною яких стало отримане радіаційне опромінення. Сергій Михайлович служив в міліцейському спецбатальйоні, який охороняв 30-кілометрову зону відчуження від мародерів. Каже, на той час в покинутих населених пунктах ще залишалось багато грошей, коштовностей та цінних речей. Але нечисті на руки люди не гребували нічим, навіть металом, який був забруднений радіацією. Ніхто не знав, наскільки це небезпечно. Не зупиняли людей і наряди міліції, армії, ба навіть КДБ. Обезпечили охорону всіх зданів, всіх, які обезпечили роботу других подразделений, то есть это те же кассы, где которые выдавали зарплату, это вычислительные центры, это места хранения музейных ценностей, которые свозились в Чернобыль. Ну, радиация не слышно. Когда она есть, поражен, не поражен, поэтому вроде идешь, ты ничего не слышишь. Только при наличии прибора, можно буквально шаг в сторону с дорожки ступил, прибор начинает зашкаливать. Вот. А так ты его не ощущаешь. Последствия приходят потом.
Шанували пам'ять. Біля пам'ятного знаку у сквері героїв Чорнобиля зібрались учасники трагічних подій 30-річної давнини, родичі ліквідаторів і небайдужі жителі міста. Героїв, що врятували світ від радіаційної чуми, вшанували хвилиною мовчання. Незважаючи на похмуру погоду, зібралося кілька сотень людей. Чорнобильці скаржаться на байдуже ставлення влади, мізерну фінансову допомогу і відсутність пільг. Аспект соціальних проблем дуже великий. Ми, особливо ліквідатори, вдови, потерпаємо в цьому житті від неуваги, галопіруючого зростання цін на, особливо на ліки. Всього в Кривоморозі живе 3 тисячі ліквідаторів аварії. 600 з них мають різні ступені інвалідності. Кожного року стає все менше безпосередніх очевидців та ліквідаторів наслідків тієї жахливої трагедії. Вічна шана та пам'ять тим, хто ціною власного життя та здоров'я зупинив поширення радіаційної чуми. Ощадки ніколи не забудуть вашого подвигу. Олександр Фефілатів, Ігор Філіпов, Максим Пономарьов, Ярослав Логвіщук, Кривий Ріг, Київ, Перший міський.